чудова, ніжна акварельна подруга. Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде 5 ароматів міцних, шлейфових, стійких і географічно цікавих, тому що це бренд Vesker, родом з Хорватії. На фрагрантиці можна побачити, що цей бренд створено нібито в Німеччині, але ні, його просто там зареєстрували на початку, а потім все-таки бізнес перенесли в Хорватію. Тому що два засновники цього бренду, двоє хлопців, вони молоді, вони активні, вони роблять дуже круті парфуми. Це Майкі Вескер та Крістіан Берта. Вони виходці з Хорватії та Сербії, вони об'єднались і роблять класні парфуми. Це у мене вже є флакон, а тут у мене семплики. Семплики я тримала ще з поїздки на екзамс. Я їх носила весь цей час і тут їх дуже-дуже-дуже мало залишилось. Бачите, як мало? Тому що аромати класні, мені хотілося з ними якось пожити, знаєте. Тут, до речі, цей семпл-сет, це не такий семпл-сет, як можна було б вам потім його придбати. Це були, скоріше, промо-матеріали для виставки, а взагалі у хлопців, окрім того, що вони продаються ці 5 ароматів у форматі екстракт де парфам і 50 мл, тобто дуже висока концентрація, реально насичені і реально, ну, такі шлейфові класні парфуми, довго тримаються на шкірі. Окрім цього, у них travel set по 5 мл, кожен аромат там, в наборі, тобто набор 5 цих тревелів по 5 мл, і тільки в такому форматі можна придбати. То ці семпли, це чисто було для виставки. Тут вони зробили так, прикріпили ці фіолки до такого промо-матеріалу, картинки цих флаконів. Дуже воно все гарне. Що я хочу сказати про ці аромати? Вони, в першу чергу, звісно, що привертають увагу своїм дизайном. Це дуже красиво. Хлопці зробили красиву виставку, ну, красивий корнер саме на екзансі. Піці, я з ними знову не поздоровкалась, вони мене навіть впізнали, бо я їм на екзанці розповідала, що таке бавовна, ну це інша історія. Але, коротше, вони мене запам'ятали, тим паче, що я у них ще й придбала флакон, який я вам покажу вже в кінці. Тому що це один з останніх ароматів, які вони розробляли, і по ходу розповіді я просто про нього останньому і буду розповідати. Що я хотіла сказати, я вже не пам'ятаю. Почну, напевно, з першого аромату, який називається у них Eau de Mystique. Так, Eau de Mystique має, певно, найпростіший дизайн. Всі інші флакони мають таку паталь красивий, розпис, паталь, повністю вручну розроблений дизайн. Також страс на кришечці, там у них на кришечках є страс. Він символізує найяскравішу зірку Sirius, тобто все дуже романтично. Я вам хочу сказати, що ці парфуми – це, як на мене, ідеальний подарунок. От, якщо вам треба подарувати якийсь парфум, ну, я не знаю, там, бізнесмену якомусь, там, партнеру якомусь, там, по роботі, ну, такий серйозний презентабельний подарунок має бути, то ці флакони – це просто знахідка. Вони дуже якісні, вони фантастично красиві. Тобто, от справді, подарунок, ти
людина буде дивитись на цей флакон і думати: вау, яка краса просто. І навіть якщо цей аромат не дуже там сподобається, ну той аромат, що ви оберете, якщо навіть тому, кому ви його подарували, він не дуже сподобається, але такий красивий флакон на поличці, все одно ним будуть користуватися. От просто все одно, я вам гарантую. Тим паче, що самі аромати, вони насправді якісні. Всі п'ять, вони звучать гарно. Якісь більш оригінальні і красиво, якісь, ну, просто добре, так? Але жодного проколу, всі аромати хороші. То Eau de Mystique – це перший аромат, який у них є. У мене ці семпли давно вже повідклеювалися від картонок. Я їх буду намазом наносити на шкіру, бо вони мені дуже подобаються. Я не проти пахкотіти ними одразу всіма. Коротше, цей Eau de Mystique – це аромат, який я подумаю, що може мені треба собі купити. Пам'ятаєте, я нещодавно, ну як, у мене була манія за медом. Я носила всі медові парфуми, до яких тільки могла дістатись. І я в підбірку забула поставити оцей Eau de Mystique, бо мала. У мене, ну, я про нього знаю, але я забула, коли складала добірку медову. Я просто про нього забула. Коротше. І оце я нещодавно його дістала і така: Сімен Сіменович. Ну, коротше. Це чудовий медовий парфум. Просто суперовий. У нього є фруктовість. Досить виражена. Який це мед? Це мед схожий до бджоли зоологіста. Не копія, не шукайте тут копії. Взагалі в цьому бренді копії ви не знайдете. Оригінальні композиції. Звичайно, ну там зовсім ультра щось нове придумати вже наразі неможливо, тому що здається, що всі вже все придумали, але немає такого, що хлопці намагаються там наслідувати якусь композицію. У них справді оригінально складені, гармонійні, красиві композиції, багатокомпонентні. Цей Eau de Mystique – один з найшлейфовіших парфумів. Які тут є фрукти, які так додаються до меду. Тобто це фруктовий, жовтий, рідкий мед. Червоний апельсин, мандаринка, сливи. Сказати, щоб я могла щось з цього виділити, я не можу. Дуже цільно все звучить. Так, є якась цитрусовість, яка облегшує парфум. Тобто він солодкий, він медовий, і здається, що він солодкістю своєю має задушити. Але от саме ці цитрусові якісь обертони, вони полегшують аромат до сприйняття. Тут є квіти, він здається таким теплим, амбровим, навіть трошки спецієвим, здається. Але я не можу, я вдихаю, для мене це квітково-фруктовий мед. Просто от мед, намажте його на бутербродика, будь ласка. Класний. І от що мені подобається, в ньому реально класний шлейф. Він дуже дифузний. Ти просто сидиш, нюхаєш, здається, що інший парфум на руці чи десь там мознув. І хоч не хочеш, а шлейф від цього Eau de Mystique до тебе долинає, і ти кажу, що таке красиве. А це не те, що ти там прослуховуєш потім, до чи після, а це саме Eau de Mystique. Саме він серед усіх ароматів доноситься до мого носа і змушує мене отак водити дещо, що це пахне. Я якийсь час навіть не могла зрозуміти, що це справді він. Бо в шлейфі він трохи відрізняється від того, що близько до шкіри, але і там дуже красиво. Трохи в ньому навіть восковість є медова. Мені дуже подобається. Ну, смолистість, амбровість, смолистість. Коротше, от такий аромат. Я не думаю, що у нього є сезонність, але майте на увазі, що він солодкий. Тому, хто не полюбляє солодке, то вам не треба, а всім іншим треба. Наступний аромат. Давайте я вам розповім про Істрію. Істрія – це аромат, який присвячений рідній землі одного з засновників. Здається, це Майкі Вескера. І от Істрія мене не дуже вразила. Це насправді досить приємний фужер. На старті цитруси, в базі лаванда, здається, що шафля, ну якісь трави. Так воно приємне. Так в ньому гарно. Так він стійкий. Сказати, що він якийсь особливий, я не можу, але а, який флакон. Ну, тобто, якщо ви шукаєте якийсь такий фужер цитрусово-лавандовий, так? Ну, є легка солодкавість, до речі. Ця річ гарно зібрана, і вона у фантастично прекрасному флаконі. Це буде прикрасою вашої полички. Тому
якщо б мені потрібна була якась подібна композиція, то я б, мабуть, просто пішла і купила б у Wesker, а не якусь там 300-ту композицію в якомусь іншому бренді, тому що просто за флакон. А по якості він нічим не уступає якісь там французькій парфумерії, там італійській. До речі, мабуть, по характеру вони більше до італійського такого шикарного життя доліють, розумієте? Бо аромати такі багатогранні, багатокомпонентні. От буйство життя, буйство фарб, от такі аромати. Нічого стриманого в них немає. Далі, аромат, який дуже жіночний. Він дуже жіночний, дуже красивий. І я впевнена, що є багато дівчат, які полюють просто на подібні композиції. Чому? Це квіткова, м'яка, ніжна, жіночна історія про... Понюхай, а потім вам скажу. Про мімозу та липу. Мімоза, липа і ще інші квіти. А і фіалка. Мімоза, липа і фіалка. Ви розумієте, це така квіткова, ніжна акварельна пудрова краса. Це весняна казка. Це дуже гарно. Сказати, що це найкращий аромат про липу? Ні. Чи про мімозу? Ні. Чи про фіалку? Ні. Бо такого букету ви не чули. Бо немає аромату другого, ну, принаймні я не чула і не бачила навіть ніде там по пірамідах, щоб воно було настільки яскравим, настільки чисто зібраним і от гарним і якісним. Де три ці квітки, і вони разом, і вони настільки врівноважені, і збалансовані, і так гарно складені. І це краса. Мімоза, фіалка та липа. Дуже вам рекомендую Imperial. Це, от я не знаю, що мені купити. Мені купити медовий оцей Eau de Mystique чи Imperial. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який би ви обрали для себе, чи для мене, якби обирали б за мене. Який мені обрати, тому що я хочу якийсь другий флакончик, але не можу вирішити, який саме. І от наступний аромат, який... Теж мені дуже сильно подобається. Це Deviant, і це теж, на мій погляд, більш жіночна історія. І теж, такого в інших флаконах я не слухала. Це у нас. Трояндова помада. Здається, нічого нового. Помади ви вже чули, помадні аромати, але це дуже ягідний. Ягідна помада, дуже солодко-ягідна помада, тут багато ягід, і вони до серця все більше і більше виходять. Так, ви відчуваєте троянду, ви відчуваєте цю косметичну помадну історію. Вона тут 100% є, вона тут на корені ірису зроблена. Але чим далі, тим вона ягідніша. І така от такий будар просто, але не застарілий, а сучасний. І не через пудру, а саме через помаду. Ще раз повторюсь, троянда і багато ягід на корені, і рису, і все це в ягідну помаду об'єднується. І воно таке стійке, і воно липне до всього одягу, якого тільки можна знайти. І, в принципі, від цього флакончику я б теж не відмовилась, але ну, треба виставляти пріоритети якось. Тому або мед, або мімоза фіалка, або помада. Ні, помада потім. Це буде, можливо, мій третій флакон. Але от в цьому році я, мабуть, хочу другий саме серед або мімози, або мед. Ну, дуже гарна річ. Дуже жінка просто. Тут, до речі, є ще така ніжна замшевість, ніби, знаєте, перчатки замшеві такі. От взагалі, під яскравий характер, під коли от жінка має стрижень, але вона така сексуальна, така жіночна просто з усіх кутів. Це супер. Це у нас Deviant. Це про три аромати я вам розповіла. Де четвертий? Четвертий? Ні. А я вам що вже? Я вам вже про чотири аромати розповіла. Ну добре, розпакую флакон. Добре вже. Розпакую флакон.
умовили мене. Вже 4 аромати так швидко закінчились. Вони такі гарні. Я сподіваюся, що в цьому році вони випустять ще один аромат. Мені дуже супер цікаво дізнати, що це буде за аромат. Коротше, я вже показувала цей флакон в відео з Ангеліною, там, де ми ділилися, здається, шкіряними ароматами гарними на осінь. Це не мій флакон. Цей флакон я подарувала чоловіку. Я привезла його з Екзанцу, подарувала чоловіку, чоловік від нього в захваті. Називається The Scent of Banat. І він присвячений родині другого засновника Крістіано Берта. Ось така невимовна краса просто. Я не уявляю, як взагалі такі красиві флакони, чому вони досі не продаються в кожній країні світу. The Scent of Banat. Божечки, так. Я його кожен раз, коли дістаю, мені хочеться його обмацати весь. Я можу просто так сидіти і отак роздивлятись просто, бо, ну, дуже гарна річ. Це шкіра, дим, трави. Шкіра така незатишна. І дим незатишний. А разом цей аромат об'єднується у такий чоловічий мачо-вайб. Коли ти от ми, коли з хлопцями спілкувалися на екзанці, я про цей аромат сказала, і це single man. Це холостий чоловік, який у фазі полювання чи просто життя. Ну, тобто, це не якісь там ван-мільйони, які там вдягають на дискотеки, ні. Це серйозна річ для серйозного чоловіка, аби пахнути сексі чоловіком. Дуже гарно. Ці парфуми, вони унісекс, я уявляю їх на жінках, але на чоловікові це просто супер. Він не дуже сильно гучний чи дуже сильно шлейфовий. Він помірний, але його вистачає, аби звабити, як на мене. Я поплила, коли я послухала цей аромат, я його бризнула тоді собі на шкіру, я його розслухувала. Я кожну мить просто, коли вдихала цей аромат, я думала, як це буде сексі на чоловіках. Це супер. От я його тримаю, я не можу надихатись. Мені хочеться його вдихати і вдихати, але я його не уявляю на себе. Я уявляю його на чоловіках. Це дуже класно. Можливо, комусь не сподобається, що він не аж такий шлейфовий, але мені все одно, я фанатію від цього аромату. І так, мені дуже хочеться дізнатися, що хлопці нового придумають, що вони, який шостий аромат вони випустять в колекції таких ароматів. Помада пахне сильно, розумієте? Помада мені шлейфить, мед мені шлейфить. Мімоза вона не така шлейфова, вона більше так, біля себе, але вона стійка. Такі аромати, я сподіваюся, вам сподобалося на них дивитися, про них слухати. Найближча країна, де вони продаються на даний момент, це Польща. Але ну, вони розпочали тільки в 2020 році. І я вважаю, що невелика колекція – це тільки в плюс, що у них небагато ароматів, але вони якісні, тобто немає цього штампування і відчувається у флаконах душа. Тож, хорватський бренд Wesker. Звертайте на нього увагу, якщо десь побачите якісь семпл-сети, можливо, пробуйте, замовляйте.
Пробуйте ці аромати. Не тільки Франція, Італія робить класні парфуми. Зараз по багатьох країнах з'являються от такі невеликі бренди нішеві, які роблять дуже класні аромати. Вони роблять справді їх з душею. Тому ставте вподобайку, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці аромати. Поширюйте, розповідайте, що є в Хорватії класні парфуми. І я вам бажаю гарного настрою і дуже класних парфумок. Бувайте!